О, слушай, ну вот у меня вроде бы присоединилось. Теперь, Олечка, я единственное, что тебя не вижу, такая же ситуация, так понимаю, как и с Мариной. Ну, нічого, Да. будемо чути один Так. одного. Давай спитаємо у Марини. А, Маріночка, нас ви бачите обох? Так. Я бачу двох. Тут з Так, нами. Дайте, Максим, будь ласка, відповів, бачить двох. Так, бачить людей нас двох. бачить двох. Чудово. Так. Ну Так. все, будемо Починаємо. уважно прислухатися один до одного і чути один одно серцем. Наші любі підписники, глядачі, ті, хто дивляться нас у прямому ефірі, ті, хто будуть дивитися нас потім у записі. Моє ім'я Ольга Гаранжа, я співзасновник сімейного клубу «Мрія» у місті Харкові. Також я являюся експертом з розвитку особистості. І наша команда вирішила розпочати цей рік зі формування у людини здорового способу життя. І саме на це, на формування здорових навичок, ми звертаємо увагу наших любих глядачів. Сьогодні ми будемо спілкуватися зі Світланою Селівановою, інструктором з плавання вагітних, діточок з особливостями розвитку здоров'я, інструктором міжнародного рівня з плавання малюків та дітей, кандидатом майстра спорту з плавання. Світланко, привіт! Дуже рада тебе чути! Всім доброго дня. Навзаєм, всі дуже рада бачити і чути. З чого б хотілося розпочати? 2013 рік. Ми з тобою створюємо нашу мрію. І на той момент басейнів, які були придатні приймати плавання малюків, можна було порахувати по пальцям однієї руки. Але твоя спрямованість, твій твердий характер та прихильність з боку батьків і їх допомога участі допомагають нам запустити цей напрямок. І ми з тобою, чесно кажучи, від початку, коли планували, яка ж мрія у нас народиться, ми бачили її як суша для інтелектуального розвитку дитини і її виховання, та вода. Чи можеш ти пояснити всім нашим глядачам, чому для нас це було так важливо, щоб саме цей напрям розвивався? Так, Олечка, дякую за перше запитання, нагадування історії, бо це дійсно таке становлення ми проходили. Чому саме і суша, і вода? Бо з перших днів, тоді, коли ми з тобою познайомилися і тільки були мамами, і ще не мали нашої мрії, ми розуміли, що дитину треба розвивати всебічно. Тобто, як інтелектуально, як духовно, психологічно, так і фізично. А що, як не плавання, може дати нам такий розвиток для дитини? Бо в плаванні в нас працюють всі м'язи, ми можемо попрацювати з будь-яким напрямком у розвитку дитини, а також перенести наше розвиваюче заняття і закріпити знання, отримані на суші, через воду. Так. Дякую. Ну, тоді давай розпочнемо, мабуть, з самого початку. Так, до нас приходять вагітні мами. У чому користь відвідування басейну для вагітних? Користь для вагітних у відвідуванні занять з аквамамою полягає в наступному. Ну, перш за все, можна тільки в двох видах спорту завантажити повністю м'язи. Це біг і плавання. Ну, ми розуміємо, що вагітні бігати це не дуже добре і не дуже зручно, скажімо так. Переважно ми на вулиці такого навіть не бачимо.
Тому у воді ми можемо працювати з вагітними, пропрацювати всі м'язи, покласти будь-яке положення, як на спинку, на живіт, на бік, пропрацювати з диханням і підготувати як тіло мами, так і малюка до майбутніх пологів. Навчитись дихати в переймах, навчитися дихати у потужному періоді і взаємодіяти через водичку. Бо дитинка знаходиться перші 9 місяців також у воді. І через воду дитинка чує, відчуває не тільки стук маминого серця, а і всі рухи. А у воді вони можуть бути більш повільними. Вони допомагають мамі працювати з всім тілом, але не відчувати ваги. І тому це дуже-дуже корисно для дихання, для тіла і для того, щоб потім відновитися після пологів. Ти знаєш, мені зараз прийшла така думка, що коли саме я потрапляю на воду, то я розслабляюся. І для вагітних мені кажеться, що це також, да, десь залишити свої тривоги і розслаблення на воді. Так, позбутися страхів і так далі. Це теж відбувається, так? Так, все вірно. Дитинка народжується, а хочеться пригадати так, що життя зароджується у воді, і ми рекомендуємо, що далі нашим батькам? Далі, з моменту того, як пройшли пологи, ви повернулися додому, все добре із вами, із дитиною, ми рекомендуємо вдома поступово переходити к водним процедурам, які тут же поділяються на два види. Перше – це гігієнічні процедури купання у ванночці або в ванні. Це такий процес, коли ми не даємо навантаження дитині, а просто її помили, розслабили, дали відпочити. Другий вид навантаження – це вже навантаження буде рахуватися – це заняття з плавання. В залежності від віку дитини, а перший місяць – це навіть від тижня і кількості днів після народження, ми пропонуємо комплексний підхід – масаж, гімнастика і плавання в ванні з моменту того, як прищіпочка на пуповинній ранці вже відпала. Враховуємо повністю стан дитини. І від цього розробляється програма інструкторами, що ми можемо робити, а що поки буде зайве, і можемо приступити до виконання тих чи інших вправ вже після того, як буде місяць, півтора, два. Чому батьків вірно підготувати ванну, підготувати водичку, і вчимо також батьків самостійно проводити такі заняття з дитинкою, бо чиї руки, як не мама і тата, може зробити це краще. Дійсно. Світлана, а скажи, будь ласка, а в чому різниця між купанням і плаванням? Купання – це гігієнічна процедура, і в неї немає обмежень по часу. Тобто навіть до сна можна покупати дитинку, потім годувати і вкладати вже відпочивати на нічний сон. Плавання – це є фізичний розвиток, і воно не потребує щоденного в режимі дитини перебування, тобто 1-2 рази на тиждень в віці до 2-3 місяців такого і навантаження буде достатньо. Тобто це вже фізичне навантаження, а не розслаблюючий момент. Хоча при тренуванні є вправи на розслаблення. І так, ми, а з якого віку? Ми радимо ще не проводити заняття після суто з плавання після 18-19 години, щоб не вводити дитину в більш такий емоційно навантажений стан. Давай підкреслимо цей момент ще раз для наших батьків, щоб були більш усвідомлені в цьому питанні. І так, ще раз, з 18-ї до 18-19 години і до ранку до 8-ї бажано заняття з плавання не проводити з дитиною. З дитиною до якого віку?
Ну, скажімо так, це ми беремо до 3 місяців. Для дітей, які виходять в басейн після 2-3 місяців, ми радимо також краще про заняття відвідати в період з 8-ї, ну, до 14-ї години, бо пізніше це вже трошки складніше дитини. Можливо, з 14 до 18, але не пізніше. І такий режим бажано витримувати десь до 3-річного віку. Потім його можна вже розширити до 19-ї години. І коли дітки стають вже школярами, там можна вже і до 20-ї. Дякую. І, до речі, питання, а з якого віку ви рекомендуєте відвідувати заняття у басейні? Якщо це суто заняття в басейні і температурний режим води 30-32 градуси, то раніше казали з 3 місяців. Чесно кажучи, зараз з 2 місяців дітки вже приходять в басейн. Це питання поступало від наших глядачів у віконці у сторіс, так, на каналі сімейного клубу «Мрія». Скажи, будь ласка, чи може заняття в басейні замінити інші види фізичної активності? Ну, ми розуміємо, що якщо ми вивчаємо читання чи вивчаємо математику, це різні науки, і читання математику не замінить. Літерами ми рахувати не будемо, це 100%, будемо рахувати числами, так? Так само і фізичне навантаження у дитини мають бути різні. Плавання – це дуже гарний вид спорту, і це гарне навантаження на дитину, але в віці до року ми це не розглядаємо як спорта, навіть і пізніше трошки, поки батьки не вирішать в 5-6-річному віці, що вони хочуть дитину віддавати на плавання вже як на спортивне плавання або інші різновиди, які є занять у басейні, то ми кажемо, що крім цього, дитину треба розвивати і моторику, і давати фізичні вправи. Тобто ранкову зарядку ніхто не відміняє, і басейн цього не замінить. Рухи у дворі, вдома, рухливі ігри, навантаження на ігрових спортивних майданчиках плавання не замінить, бо це різні види навантаження. І бажано все ж таки батькам долучатися і разом гратися, якщо це турнік, або сходинки, або дроби, то виконувати разом з дитиною вправи. Дякую. Наступне запитання також від наших глядачів. Якщо дитина часто хворіє, чи можна їй і рекомендовано відвідувати басейн? І одразу ж сюди друге запитання. Чи є такий стан здоров'я, при якому не рекомендується відвідувати басейн? Так, почну з другої частини. Перш за все, дитина, коли приходить в басейн, ми маємо рекомендації від лікаря стосовно того, чи є якісь побажання від лікаря, як працювати з дитиною. Також просимо по можливості надавати довідки, що дитина може можливість займатися в басейні. Але, на жаль, є такі випадки, коли ми не можемо прийняти дитину в басейн. Це якщо наявність подразнень шкіри, якщо є деякі види інфекційних захворювань, в басейні займатися не можна. Є серед батьків таке дуже часто зустрічаємо, як кажуть, овальне віконце, серце не закрите. Це не є перешкодою для відвідування басейна, а навпаки, ми радимо при такій постановці питання займатися у воді. Переважно спектр тих діагнозів, які виносяться лікарями для того, щоб не відвідувати басейн, він дуже вузький. Навіть якщо дитина передчасно народжена, пологи прийшли раніше терміну, є на який розраховували спочатку і батьки, і лікарі, але дитинка народилася, бажано вже починати, бо це дуже гарно сприяє розвитку органів дихання, серцево-судинної системи та й взагалі повністю всього організму. Якщо дитина часто хворіє, тут треба з'ясувати перш за все
причини. Це можуть бути як психологічного стану причини, або якісь зовнішні фактори також можуть мати вплив на часте захворювання. Тобто ми кажемо, що може спрацювати так, як кажуть, підсвідомість дитини. Але це не є перешкодою для того, щоб відвідувати басейн. Навпаки, потрошки, але зменшити можна просто час заняття. Не навантажувати дитину 30 або 40-45 хвилин, а починати перше заняття 10-15 хвилин. І поступово, за рахунок загортовування і збільшення навантаження, дитина перестає хворіти, стає здоровою і відвідує заняття в повному обсязі. Дякую за таку розгорнуту відповідь. Ну, говорячи про здоров'я, ми не можемо торкатися емоційного стану. І в інтернеті ходить дуже багато роліків, так, де батьки чи тренери виставляють якісь трюки з малюками у воді. Дійсно, у дорослої аудиторії це викликає захоплення. Але я завжди дивлюсь на емоційний стан дитини і не зовсім, скажімо так, не у кожному випадку дитина радіє, так? Чи хоча б не радість, а таке спокійне, задоволене обличчя. Наприклад, або захльобується, так, або ще якісь вирази свого обличчя ми бачимо. Скажи, будь ласка, що ти думаєш з цього приводу? Все вірно. Ну, ми кажемо про те, що плавання, раннє плавання, якщо ми так підкреслюємо, воно має бути проходити тільки в позитивному ключі. Стосовно того, що дитинка може хлібнути, попити води, так, це є, особливо під час того, як вони отримують навички пірнання. Але це має бути все одно на позитивному моменті. Обов'язково ми слідкуємо за всіма емоціями дитини. Якщо дитина показує нам очами, рухами, що вона не бажає зараз продовжити заняття або не бажає пірнати, а цей інструктор і батьки мають помітити, батьки взагалі вони відчувають і серцем, і душею дитину, то не треба виконувати ті вправи, які будуть шкодити емоційно-психологічному стану дитини. І це дуже важливо. Здається, дитина начебто гарно пірнає, батьки задоволені, дитину кидають, крутять, незважаючи на те, що цього не можна робити навіть з приводу того і з того боку, що ще ні хребет, ні суглоби не сформовані належним чином. І виглядає це як цирк, але діти – це не цирк і це не підопитні якісь такі тваринки, з якими це треба робити. Це людина, це особистість. Треба вважати її повністю повноцінною людиною і звертати обов'язково увагу на психологічний емоційний стан дитини. Якщо навіть дитина дуже сміється, інколи стан перезбудження і такого сміху це теж не є добрим. Тобто, якщо ми беремо плач або надмірний сміх, це треба враховувати, що це може бути збудження нервової системи дитини, і це не буде якісним незаняттям і не принесе користь у розвитку дитини. Потім ми дивимося на рухи. Якщо дитина тягнеться, якщо дитина тремтить, якщо вона боїться, не відпускає, чіпляється, це також треба враховувати і не йти проти природнього розвитку дитини. Світлана, бувають ще такі випадки, коли батьки кажуть, що ми не будемо ходити до басейну, бо дитина не полюбляє, коли їй в очі потрапляє водичка. Що ти думаєш з цього приводу? Бо ми знаємо, що життя зародилося у воді, і звідки виникає таке відчуття у дитини, що вона не любить і категорично не хоче? І що з цим робити батькам? Які рекомендації ти можеш дати? Дійсно, дитина зароджується у воді і немає страху до води. Страх води у нас може бути набутим. Перше, при пологах, якщо дитина схопила колоплідних вод. Потім
Перш за все, страх може бути набутий в перші дні купання, якщо невірно дитину опустити в ванночку для навіть гігієнічної процедури. Слідуючий момент – це начебто звичайний рух батьків, дорослих, бабусів, дідусів, коли дитина починає вмиватися або ми виходимо на вулицю, там падає дощик, то переважно робляться ось таким чином. Потрапляє вода на обличчя дитини і роблять ось такий рух. Миттєво намагаються прибрати вологу з обличчя. І це може привести до страху води. Далі, навіть такий факт, він більш психологічний, дитина спокійно грається в кімнаті, а дорослі спілкуються між собою або дивляться інформацію якусь з інших носіїв гаджетів, телефону, телебачення, де йде про утоплення. І від цього дорослі самі переймаються і кажуть, ой, жах, той втопився, там трапилась така ситуація, стільки потонуло. І це може вплинути на те, що дитина може боятися води. Як від цього позбутися? Тільки з дітьми через ігрову форму, а також залученням третьої особи. Третьою особою може в цьому випадку виступати навіть іграшка. Покапай на водичку, покапай на себе водичкою. Полий на іграшку, полий на себе. Де в качення, або в їжачка, або будь-якої іграшці, або в машинки, фари, носик, будь-що. Полий туди, полий собі на носик. І так через гру поступово, не так, щоб ми за один раз це не відбудеться, але поступово ми цього страху позбудемося. Тобто ми заходимо в свій страх, і ще, мабуть, тут да, хочеться додати емоційний стан дорослих. Так? Якщо батьки бояться, то цей страх буде відчувати і дитина. Хочу сказати тут не тільки батьки. Якщо ми навіть вдома в ванні починаємо заняття, або також потім це відбувається в басейні, якщо на березі або поруч буде стояти бабуся, дідусь, хрещені, батьки, тьоті, дяді, і будуть робити затримку свого дихання, будуть ох, ах, перейматися, дитина буде себе відчувати також дуже неспокійно. Світлана, пропоную тепер поговорити про інструкторів. Як батькам, ну, по-перше, в чому різниця між інструктором і тренером? І по-друге, як батькам обрати саме свого тренера, так, з яким буде гарний фізичний розвиток для дитини? Що звернути увагу при виборі тренера? Різниця між тренером і інструктором полягає в суто юридичному підході, а також в підготовці. Бо на сьогоднішній день такої, скажімо, юридичної спеціальності, як інструктор в переліку кваліфікаційному професії, на жаль, немає. Хоча переважно всі, хто ведуть заняття з малюками, рахуються інструкторами. Це такий, скажімо, прогалина така в законодавстві. Тренери – це люди, які переважно вчать вже спортивному плаванню або іншим напрямкам у воді. Тому на тренера можна вивчитися в інституті фізкультури, отримати диплом тренера, а на інструктора це не буде державний заклад освіти, це будуть суто, скажімо так, комерційні і приватні заклади освіти. Але скажу так, що за роки, більш 10 років вже практики, ми можемо сказати відверто, що ті знання, які даються не в державних вузах, вони набагато якісніші стосовно цьому напрямку діяльності людини. Як обрати для себе? Ну, перш за все, обираємо серце. По-друге, емоційним станом. Якщо комфортно дитині, комфортно батькам, це буде помітно. Бо так переважно в плаванні у нас дуже йде тактильна взаємодія. Хоч інструктор і є провідником між батьками, дитиною, водою, як регулювальник такий на дорозі, але є
форма занять така, як індивідуальна, і там дитина знаходиться з інструктором в більш тісному тілесному контакті. І це має бути довіра. Стосовно освіти, на мій погляд і погляд нашого взагалі клубу «Мрія», це переважно люди, які мають, ну, скажімо так, не одну і не дві і не три пройдених навчання, які постійно продовжують і навчатися, і розвиватися, приймають нове, вдосконалюють вже набуті до цього знання. Прислухається до того, якщо щось, скажімо так, бо є такі відверто, 10 років тому ми робили якусь справу, казали добре, потім почали стосовно онтогенезу роздивлятися, розкладати на більш детальні її виконання, подивилися, не дуже є це корисним для дитини. Прибираємо в роботі. Також враховую те, що інструктори, тренери обов'язково мають проходити курси надання першої медичної допомоги, бо ми не знаємо, де що, як трапляється, і вода, вона може бути не тільки в басейні, вона може бути відкритою, це може бути озеро, річка, море, і ці знання потрібно передавати батькам під час занять. Ну, взагалі-то бажано, щоб кожна людина це вміла надавати таку допомогу. Обов'язково треба навчити батьків тому, щоб як поводитись з дитиною, бо інструктор не завжди буде поруч, а вони їдуть відпочивати, хтось за кордон, десь по Україні, ну, по країнах, по різних, так, і вони мають доступ до води, то треба навчити і їх вірно поводитись з дитиною і знати, що, як робити навіть в тому випадку, коли дитина попила води, не заплановано попила води із басейну. І що робити після того? Якщо, наприклад, в басейні перевищений дозування хлорування або pH-фактор порушений, бувають такі технічні, на жаль, помилки в басейнах. Що робити в таких випадках? Тобто інструктор – це та людина, яка має знаходитись постійно в динаміці навчання і розвитку. Дякую. Тоді давай поговоримо про інструкторів сімейного клубу «Мрія», де зараз проходять наші заняття. На сьогодні в місті Харкові заняття відбувається в нас з інструктором Іваніною Оленою на базі басейну «Локомотив». Попередній запис, можливо, через сторінку Інстаграма або напряму з інструктором. Координати можна отримати на сторінці нашого клубу. Я проводжу заняття, якщо я приїжджаю в Харків, також в локомотиві з Оленою. Якщо я знаходжусь в Івано-Франківську, то відповідно тут мене так прийняли в басейн H2O. Я проводжу заняття в Івано-Франківську. Якщо наші батьки або ви знаходитесь в інших містах України, в різних містах нашої земної кулі, звертайтесь, будь ласка, до нас. Ми вже підберемо інструктора з іншого клубу, але так, щоб відповідало якості і моральному стану, і, скажімо, місії нашого клубу. Максимально спробуємо знайти вам корисного інструктора, який зможе займатися з вашою дитиною в інших регіонах. На сьогодні наших інструкторів працює тільки двоє. Харків Єлена, Олена і в Івано-Франківську я. Світлана, знаю, що ти навчаєш інструкторів, передаєш їм свій набутий опит, передаєш їм свій досвід. І якщо зараз нас дивиться людина, яка хоче долучитися до команди сімейного клубу «Мрія», щоб стати інструктором з плавання, що потрібно? Так, які є до неї вимоги? Ну, перш за все, любити дітей, рухатись згідно місії нашого клубу, виховувати особистість, бути готовим для постійного зростання і розвитку як особистості, так і фахівця, навчитись комунікувати,
брати навички як інструктора не тільки з плавання, а тут треба бути і психологом, і вивчати медичний напрямок. Тобто треба постійно розвиватися, бути в команді, прагнути давати людям добро, налаштовуватись на позитив. Це основне. Дякую за таку відверту розмову. Дякую. За цей ефір, за зустріч. Знаю, що він не останній. І хочу попрощатися зі всіма, побажати всім миру та любові у серці. Дякую за запрошення. Всім миру і гарного, свідомого батьківства, позитивного. До побачення. До зустрічі.